Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Вот вы сегодня уезжаете. Скажите, пожалуйста, в каком комплексе вы отдыхали и насколько вам все понравилось отдых в Болгарии? Ми з України, ми відпочивали в комплексі Butterfly. Нам дуже сподобалися умови, кімнати чудові, умови хороші, до моря недалеко, 500 метрів. От море супер теж, тепленьке і для дітей особливо дуже добре. Бо можна йти 30 метрів і тобі ще буде по пояс. Слушайте, вообще здорово. Вот, знаете, наше с вами знакомство очень получилось такое оригинальное. Вот, вы мне скажите, вот вы по дороге, вам дали наш телефон компании Евродом-21, правильно? Да, случайно познакомились в Румунии с человеком из Украины, и он нам дал телефон. Бо мы ехали не знаючи куди. Були б шукали довго и довго. Краще ехать заранее, домовлятися, позвонить, и уже приехали замучені, и еще шукали бы. А так позвонили, и все сразу у нас... Поселили. Ну, ви дуже раді, да, нашому знайомству, що ми швидко вам приділи наше жилье, і ви швидко оселились, і дуже рано приїхали, да? Так, так. Не возникло ніяких складностей? Ні, проблем ніяких не було. Ну, отлично. Я дуже рада, що вам все понравилось, і ви з хорошим настроєнням уїжджаєте. Скажіть, пожалуйста, вот, компанію Евродом-21 ви будете советовать своїм друзям, знакомым? Так. Звичайно, буду. Телефон записали, все нормально. Дякую. Тепер ми точно знаємо, що можна і зарані бронювати напрямую на сайті. Да? Ви можете посмотреть варіанти різних комплексів. І я іскренне вірю, що вам понравилося іменно Butterfly. Ви обов'язково можете, звісно, до нас приїхати ще раз іменно в цей комплекс і розглянути абсолютно різні варіанти, які вам подобаються на сайті. Так, ми задоволені, все супер. Дякую. Ждем вас, всегда мы рады.